У місті Дніпро працює єдиний у своєму роді комунальний заклад освіти – навчально-реабілітаційний центр розвитку дитини дошкільного віку Дніпропетровської обласної ради. До закладу ходять діти з логопедичними проблемами та діти із слабким здоров'ям. Особливий центр тим, що він є закладом санаторного типу, працює цілодобово та має змішані групи. Дошкільнята, які мають логопедичні проблеми, навчаються разом з іншими дітьми, і це допомагає їм досягати прогресу в мовленні. У березні 2017 року на сесії обласної ради прийняли рішення передати заклад на баланс міста. Таким чином збиралися оптимізувати бюджетні витрати. Батьки вихованців у розпачі. Об'явили о том, що нас передають, сразу же всі бумаги були готові, не видержан 20-дневний срок. І також є нарушення в бюджеті, в якому говориться о том, що фінансування нашого центру – це 5 з лишнім мільйонів в год, а на самом деле часть – це фінансує государство, на самом деле на 2 мільйони превышена ця сума. За словами батьків, таке рішення несе певні наслідки. За законом, міська влада не має права утримувати заклади такого типу. Таким чином, центр повинен змінити формат або на звичайний дитячий садок, або на заклад для дітей з розумовими відхиленнями. Це призведе до скорочення штату і фінансування закладу, а це менше уваги, менше ресурсів, менше медикаментів. Ну, кроме умственной отсталости и детей здоровых, есть дети средние, правильно, которые тоже нуждаются в особом уходе. И только после данного центра у них есть шанс ходить в общеобразовательную школу. Потому что если сейчас наших детей отдать в обычные заведения, ну, они будут просто болеть дома и не будут адаптированы. Ну, к школе они готовы не будут. Батьки не лише скаржаться, а й діють. Писали листи-звернення з проханням звернути увагу на проблему. Їх мали отримати міський голова, голова Дніпропетровської облдержадміністрації, президент України та інші посадовці та депутати. Організували мітинг біля облдержадміністрації та зустріч з представниками обласної та міської влади. На этой встрече представители города сказали о том, что взять вот прямо сейчас, так как учреждение, как оно есть, невозможно, потому что у нас 68% это дети из области, поэтому для того, чтобы их содержать в учреждении, нужно заключить договора с каждой громадой на утримання этих детей. То есть вот у меня есть дети из Никополя, из Соленого, то с каждой громадой необходимо на відшкодування заключить договора. Представники Департаменту освіти та науки облдержадміністрації зазначають, заклад, який фінансує обласна влада, повинен мати співвідношення дітей з області та міста 70/30%. Цієї пропорції у центрі дотримуються за документами, але департамент обґрунтовує свої дії наступним чином. Ми проаналізували фактичне відвідування і з'ясували, що на кінець травня взагалі тільки 14 дітей залишаються на ночівку, скажімо так, з цілодобовим перебуванням. Отже, всіх інших привозять і увозять щоранку і щовечора забирають. А загальна кількість? Загальна кількість дітей десь 72. Щоб здійснити процес передачі закладу на баланс міста, необхідна згода міської влади. Станом на кінець липня на розгляд депутатів це питання не виносили. Як заявила начальник департаменту освіти та науки облдержадміністрації, процес передачі реабілітаційно-навчального центру призупинений. Поки що на необмежений термін. Далі буде. Стас Коновалов, Макс Бодриченко, Олександр Височин. Новини 9 каналу.